Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в студії Українського радіо Миколаїв, ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Денис Вакар. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», яку ви можете слухати на радіохвилі 92 FM Миколаєві, 105.9 у місті Первомайську, також на сайті UA Миколаїв за посиланням МК Суспільне Медіа. Згодом можна буде переглянути запис нашої програми, знову ж таки, за посиланням МК Суспільне Медіа на сайті UA Миколаїв. Сьогодні 22 липня, серед на студійному годиннику 17 година 16 хвилин. І далі у програмі «Радіо День» говоримо про безпеку громадян, ну, зокрема, жителів Миколаєва. Тема безпеки життя людей сьогодні на часі, беручи до уваги події вчорашнього дня саме в Луцьку, коли терорист взяв у заручники пасажирів автобуса. А у Миколаєві саме 16 липня депутати на засіданні Миколаївської міської ради не підтримали програму «Інформатизація та розвиток електронного урядування». До заходів програми саме якраз і входить розширення загальноміської системи відеоспостереження, що без належного фінансування практично не розвиватиметься. На розгляд депутати винесли проєкт рішення про затвердження міської комплексної програми «Інформатизація та розвиток електронного врядування» на 2020-2022 роки. Документ розроблено у зв'язку з необхідністю поглиблення впровадження інформаційно-комунікаційних технологій та забезпечення належного рівня безпеки інформаційних систем. Тож сьогодні у програмі на тему «Безпечне місто Миколаїв. Коли запрацює програма?» ми запросили гостей студії. Це Дмитро Канарський. Доброго вечора, Дмитро. Дмитро є начальником відділу стандартизації та впровадження електронного врядування Миколаївської міської ради та громадський діяч Миколаєва Віталій Матвієв. Віталію, доброго вечора. З нами на прямому зв'язку також будуть і депутати міської ради, і Андрій Брашко, який є директором кабельного провайдера, і коментарі речниці Нацполіції. Разом з ними ми сьогодні дізнаємося, по-перше, у чому суть програми і яка взагалі її може бути користь для містян. Також, хто і як може нею скористатися, які побоювання, все-таки затримують цей процес провадження, і якими можуть бути шляхи вирішення цих питань. Для початку, пане Дмитро, питання до вас. Скажіть, будь ласка, 16 липня обговорювалася програма. Що пішло не так? На вашу думку, чому депутати не прийняли проєкт програми і які викликали найбільші побоювання, висловлювали? Я вітаю всіх радіослухачів. Я, по-перше, хочу сказати, що це не перша спроба була. Це, на мою думку, десь четверта, якщо не помиляюсь. Спроба ствердити спочатку зміни до минулої програми, вона називалась «Цифрове місто» на 17-19 роки. І впродовж 19-го року я теж намагався достучатись до депутатів, але не виходило з різних причин. Потім вже, коли минув 19-й, я розробив новий проєкт програми, і його вже вкотре теж намагався провести через залу засідань нашої міської ради. І я маю сподівання велике, що завтра під час ще однієї сесії так, буде розглянуто це питання. Я маю надію, що все ж таки набереться необхідна кількість голосів. Чому суть її? Суть найголовніша для містян. Чому я просто скажу, чому, на мою думку, воно не проходило минулі рази, тому що все ж таки це досить об'ємний документ, і я просто підкажу, я минулого разу, 16 числа, написав у Фейсбуці, коротко описав кожен пункт, десь по абзацу на пункт. Тезисно, так? Так, і потім запитував тих людей, які там поставили лайки чи якось там відреагували, хто з них прочитав до кінця. Майже ніхто. Справа це скорочений, будемо казати, так, варіант. Так, справа в тому, що це досить об'ємний документ. Він в себе включає досить багато сторін нашого життя. Чому? Тому що інформатизація, тому що комп'ютери, тому що комунікації, це взагалі набирає зараз таких обертів, що воно... І безпека. Воно нас, так, воно...
усі боки нашого життя, торкається усіх боків, і саме безпеки в першу чергу. І тому деякі люди, мабуть, не захотіли. Деякі, знаєте, чим складніший цей продукт, тим більше людей, яких саме якийсь конкретний пункт не влаштовує. Тому з цих або інших причин депутати не проголосували. Я маю надію, що зараз проголосують, бо я вже багатьом з них розповідав, чи особисто, чи на комісіях депутатських постійних. Тобто, я думаю, що рівень обізнаності в них вже набагато більший. І я просто ще підкажу, Миколаїв за деякими дослідженнями вже є одним з останніх міст в Україні, де відеоспостереження розвивається там якимись там, ну, не досить швидкими темпами. Так, а я нагадаю, в 2015 році, коли я був одним з учасників проєкту першої партії камер, 48 камер, я відповідав за 39 з цих 48, і ви зараз будете телефонувати людині, яка відповідала за ті 9, що лишились. І я хочу сказати, що тоді це був дуже прогресивний проєкт, і я думаю, що ми, ну, з багатьох причин просто не втратили свої шанси, але я думаю, що ми зможемо надолужити, тому що треба розуміння з депутатами, бо депутати – це саме ті люди, які приймають програму і потім які приймають бюджет нашого міста, а не там будь-які чиновники. Так, і щоб не бути голослівними, на підтримку ваших слів, ми уже до ефіру поспілкувалися з Андрієм Брашко. Нагадаємо, що це директор провайдерської компанії, так? І він ось що сказав саме про історію запуску програми «Безпечне місто» і висловив, що він бачить і де, можливо, можна відійти в якомусь напрямку для того, щоб все-таки ця програма запрацювала. Пропоную послухати Андрія Брашко. Ще в 2013-му до мене обратились співробітники СБУ з питанням, що це за фірма «Пронет», яка просить за 5 мільйонів встановити 3 камери в місті Миколаїв. Цю фірму не знав, почав розбиратися, то камера за 1,5 мільйона, це якийсь фейк. Через півроку ця ж фірма вийшла з пропозицією 3 камери встановити в Миколаїві вже за 3 мільйони. І потім я узнав, що десь у 2008 році ця фірма працювала разом з Дикінсадом, і вони тоді підключили 15 камер. Ну, теж такі, типу, безпечного міста, ну, камери відеоспостереження. Половина з них не працювала вже у 2013 році. Ми тоді працювали разом з Всеукраїнською асоціацією операторів кабельних мереж, і ми розробили проєкт для всієї України під назвою «Безпечне місто», яка предусматривала, в тому числі, побудову камер відеоспостереження для більшості населених пунктів України. Саме застави були такі, що пропонувалося не тратити гроші з бюджету. Предложили такий путь. Камери, міста розташування камер визначав населений пункт службами відповідними. Так. І далі пропонувалося об'явити тендер з пропозиціями щодо предоставлення до цих точок своїх мереж. І потім вже вибирати кращої пропозиції, щоб удешевити цей проєкт. В результаті з 3 мільйонів за 3 камери ми разом з Дикінсадом, більше ніж з інтернет-провайдерів та операторів зв'язку, Миколаїві не захотів підтримати цю програму. Значить, ми тоді зробили за 1 мільйон майже 50 камер. Значить, ми передали цю систему місту, потім з'явилось нове комунальне підприємство, откуда з'явилися суми, там 7 мільйонів, я не знаю, мабуть, потрібні. Тому що це у всьому мірі тренд, але засади, на яких це робиться в Миколаїві і в інших городах, мені трохи не то, що непонятне, а визиває питання. То, що з бюджету пропонується виділити 7 мільйонів, камери потрібні, кажуть, що для того, щоб приділяти ліса, там швидкість міряти. Ну, я знаю, як спеціаліст, що для цього не треба такі шалені кошти. Ну, можна їх трохи збільшити по кількості, а використовувати сеті так, як я пропоную.
Зазначу, це був Андрій Брашко, директор кабельного провайдера. Пане Дмитро, як сказав Андрій, я так зрозуміла суть, що сума зовсім не та, яка, ну, буде влаштовувати миколаївців, чи не забагато це? Ну, мається на увазі, саме йдеться про 7 мільйонів. Я скажу вам так, це замало. Для того, щоб нормально покрити місто камерами відеоспостереження, які дозволять нам безперервно відслідковувати переміщення будь-якої особи, ймовірного правопорушника, тут треба десь 100 тисяч камер. Зараз у нас 117 камер, тобто набагато менше. З приводу суми я підкажу. 7,5 мільйонів поліція нарахувала, не ми, але вони просто це... Нам підказали, скільки камер вони планують поставити за цю суму – 147. Якщо ми 7,5 мільйонів поділимо на 147, то отримаємо десь по 50 тисяч за камеру. Камера – це не тільки придбати сам пристрій, це розташувати його десь, це підключити електроживлення. Проєкт у Обленерго може коливатися сума від 3 тисяч гривень до 30 тисяч гривень, наприклад. Потім треба підключити туди зв'язок. Це найголовніше. Зв'язок такої камери, яка передає такий щільний потік даних і такий якісний, нам дуже важливо, щоб кожен кадр дійшов до обладнання нашого, то тоді ж треба, мабуть, оптоволокно прокласти. Це теж якісь гроші. Обслуговані і так далі, це все набігає десь в середньому 50 тисяч. Це поліція підрахувала. Ми підраховували, у нас десь стільки ж і вийшло. Тому наші плани по 1,5 мільйона на рік – це десь по 30 камер. Може буде трохи більше, може буде трохи менше, але це нормальна сума, за яку зараз камери встановлюються. Це нормально. Тому, якщо людям просто казати, от дайте там 7,5 мільйонів і більше нічого не казати, то тоді вони будуть якось там здивовані, чому це така сума. Але якщо розписати, всі зрозуміють. Знаєте, ви починаєте ремонт і вважаєте, що ви за 10 тисяч доларів все зробите, а потім у вас виходить десь 20, тому що набігають якісь такі статті розходів. Так, просто треба все прораховувати заздалегідь. І ми це робимо, і те, що у поліції вийшло десь приблизно те саме, що і у нас, нам каже про те, що ми врахували десь усі можливі моменти в цьому будівництві. Пане Віталію, так, я розумію, що ви хочете дещо сказати саме щодо сум, оскільки є певні побоювання, аби гроші не пішли не в тому напрямку. Перше, що ви хочете сказати. Налогоплательщики, как бы, города Николаева, когда видят, и особенно эксперты и специалисты, непосредственно такие бюджеты и суммы, и когда такой подход там насчитала полиция. Ну, я не говорю, что камеры нужны. Во всем мире идут все к безопасности, контролю, но почему-то это реализовывается именно в Николаеве. Все вопросы как-то не со стороны реализации проекта решения проблемы, а со стороны что-либо купить подороже, а потом это через два года окажется никому не нужно, если не через год. Следовательно, поддерживая полицию, потому что они там, без камер, как частично без глаз, но это все равно будет собственность Николаевского городского совета, потому что, чтобы не купить, как всегда, кота в мешке, как вот в 2013 году Пронет за 5 миллионов хотел поставить 3 камеры, понимаете, а в 2014 там оказалось, что включились миллион, да, с проектом «Безопасный я город» подкажу по суммах, Андрей там Брашко и провайдер Николаева как дикий сад, и получилось, что за 1 миллион они поставили 50 камер. Да, там, это не все камеры, которые там подходят для в формате распознания, но $2000 за камеру, скажу честно, со всеми подключениями, это дорого даже для стран Европы. Если бы город подходил к процессу решения вопроса и установки, например, 200 камер, я уверен, что китайские компании-производители напрямую бы готовы были произвести, во-первых, пилотный проект, установив предварительно там первых там 50 камер, и по международному тендеру продать камеры, которые мы купили, город-партнер, на долгоиграющих основе. И они нам обошлись бы в порядке, наверное, там $700. А учитывая все затраты, можно было городу нормально сказать, что
николаевским провайдером уже на существующей сети не изобретать велосипед, подключиться, если, ну, вот точек доступа уже есть в большинстве, там 78% города не покрыты как бы сетями качественного интернета, есть три провайдера основных, вот на конкурсной основе, без, ну, то есть кто ближе, у кого качественный сигнал, подключаться и платить николаевскому провайдеру, у него уже там есть и подключение к электричеству, у него есть и подключение к оптоволокну. Это было бы качественно, с поддержкой нашего, будем так говорить, национального производителя, регионального, который платит налоги, и полиция бы только аплодировала, потому что им нужно быстро и качественно закрыть проблему. И городу в том числе. И на базе этого я уже... Я перше скажу, що ви так оперуєте якимись числами, нібито ви їх знаєте. Тобто, у мене питання, звідки ви взяли $700 на камеру? Я знаю. Перше. Друге, це я уточню. У 2015 році ми забракували проєкт однієї фірми, яка хотіла нам поставити за 1.5 мільйона три камери. Це саме 1.5 мільйона гривень. Це те, що говорив пан Андрій? Так, він трохи помилився. Ми поставили за 1 150 000 48 камер в 2015 році. І з приводу того, що Пронет встановив колись там 12 камер, як сказав Брашко, там 10 було, це просто ми встановлювали, я тоді ще працював в фірмі Дикий Сад. І я скажу, що тоді проблема того, що воно нікому не потрібно було, просто в тому була, що балансоутримувач був, ну, буцімто поліція, але в поліції не було технічних спеціалістів. Тобто фірма Пронет тоді, ну, це... чи погано, чи гарно, вона не була зацікавлена в тому, щоб обслуговувати це. Вони просто побудували мережу, отримали якийсь кеш там за це, і це нормально. Їм ніхто не сплачував за підтримку цієї системи, а поліція сама цього не робила. Тому я тоді зробив таким чином, щоб з узгодженням з директором фірми Дикий Сад, ми тоді ще надали поліції безкоштовні канали зв'язку. І саме тому в 2015 році було запропоновано також надати безкоштовні канали зв'язку для того, щоб ми могли за мільйон надати 48 камер, а не там 10 чи 15, враховуючи те, що будуть ще досить великі кошти, коштувати сам інтернет. І один провайдер тільки, крім Дикого Саду, тоді згодився, це був Тріон, це саме от його представник, директор, ви з ним розмовляли зараз. Так що інші провайдери відмовились. По вопросу стоїмості, я вам скажу, я консультувався з міжнародними експертами, в связи з тим, що я працював, виконував обов'язки директора КП «Николаев Электротранс» і вів два проєкти з ЄБРР і ЄБ, предполагалась установка в общественный транспорт, который будет закупаться по кредитам, установку камер, которые могли бы обеспечивать как раз вот безопасный город в режиме онлайн-трансляцию полноценную. Я вел переговоры с двумя компаниями, которые подтвердили, что если будет международный тендер, они готовы заявиться и представить полноценно нормальные цены. Но это сразу не нашло поддержки как бы со стороны чиновников города Николаева и депутатов, потому что они понимали, что международный тендер, они вообще на него не влияют. Следовательно, Николаев получит самую лучшую цену, будем говорить, на международной арене. Компании, которые действительно не однодневки, которые вот готовы что-то продать, забрать деньги и уйти, их не интересует, что с этим оборудованием будет и будет ли оно работать. Основные крупные компании интересуют долгое сотрудничество, ну как бы международное свое имя и реализация проекта полноценно, то есть в долгоиграющий. При этом они не хотят ставить какие-то камеры, будем говорить, дешевого формата под и клеить на него дорогой бренд для того, чтобы там чиновники, люди, которые это закупают, просто положили себе на карман, извиняюсь, 70%, а потом эти как пустышки будут висеть и ничего не показывать. Ведь Келёв знает еще 70%. Вы же чиновником были, чи що? Ну, давайте их интересует поставить продукт, который будет в формате, ну, на андроида перепрошиваться удаленно и очень долго работать. Что позволит городу развивать систему камер и софта полноценно. Я зрозумів, але вибачте, ви не розумієте,
бачити різниці між камерами, які стоять на опорах і дивляться від 100 метрів там, до 20 метрів мінімум, і з камерами, які стоять, які стоять в громадському транспорті і знімають з 3 метрів. Ви ж рані працювали в компанії Дикісад в комерційному об'єкті. Ви коли для себе, якщо ми зараз попросимо, наприклад, компанію Nebulon поставити 50 камер, я вас удивлю, вони закупять їх по такій ціні і установлять, ну, то есть, по ценам, коли вони це зроблять, то я і здивуюсь. Вот эти расчеты, которые будут там полиции и чиновникам приблизительно $2000 камера, это будут завышены. Добре, намного. Все, ми не будемо довго щодо відсотків, хто скільки отримує. З нами на прямому зв'язку, так як ми сказали, є депутат міської ради Дмитро Січко. Пане Дмитро, доброго вечора, ви нас чуєте? Доброго вечора, чую. Так, пане Дмитро, тож ми говоримо сьогодні про безпечне місто, про програму, і ви чуєте нашу дискусію в студію. Цікава ваша думка щодо цієї програми. Чи підтримуєте ви її? І якщо так, то чому? Якщо ні, чи є такі якісь пункти, які б ви хотіли, ну, більш зрозуміти, роз'яснити з вашого боку? Дякую за запитання. Я би, з вашого дозволу, хотів би зупинитися на двох основних тезах. Перша теза. Будучи за професією юристом, я розумію криміногенну ситуацію в місті. І сучасний правопорушник, на жаль, він вже не боїться відповідальності. Чому він не боїться відповідальності? Тому що, по-перше, він, його потрібно ще знайти, а б, у випадку, якщо все ж таки його знайдуть, то його ще потрібно в судовому порядку з відповідними доказовою базою довести його вину. Так ось із першим, тобто знайти правопорушника, і з другим, тобто довести в суді його вину, у нас по Україні, я не хочу сказати, що це тільки в Миколаєві, є певні проблеми. Так ось найбільш актуальний, на мою точку зору, найбільш ефективний спосіб, відповідно, якраз протидії у цьому, відповідно, підходу і протидії, скажімо так, певному безсиллю поліції знайти вчасного правопорушника, є якраз спосіб встановлення сучасних цифрових камер. Камери, які мають технологію розпізнавання обличчя, камери, які мають технологію розпізнавання, там, не знаю, номерів автомобільних тощо. І тому по цьому напрямку йде весь сучасний світ. І тому я абсолютно за, відповідно, дану програму. І підтримують цю програму. І друга теза. Чому, на мою думку, в міській раді все ж таки дана програма не була проголосована, а я б краще сказав, була просто провалена? На жаль, моя точка зору, що деякі наші депутати все ж таки займаються політичними іграми, відповідно, і з'ясовують певні стосунки з міською владою. Чому? Тому що, в принципі, кожен депутат, по-перше, достатньо освічений. І вони розуміють якраз необхідність встановлення цих камер. Я можу це 100% гарантувати, що всі 54 депутати розуміють необхідність встановлення цих камер. Але, наскільки я чув мотивацію, чому не було проголосовано, чому колеги не голосували, на їхню позицію, відповідно, що дана програма передбачає надто великий кошторис. Кошторис, який там передбачає, там, я вже не пам'ятаю, там під 80 мільйонів, наскільки я пам'ятаю. Так ось, що я хочу сказати. Коли ми говоримо про прийняття програми на сесії міської ради, то ми приймаємо програму, яка має фактично певний теоретичний базис. Ми не виділяємо кошти. Ми не визначаємо вартість однієї камери. Ми не визначаємо вартість встановлення. Все це будуть займатися спеціально навчені люди, технічні спеціалісти, які розуміють вартість камер, їхні технологічні там відповідно характеристики тощо. Ми, як депутати, відповідно, повинні провести свою політичну, виявити свою політичну волю, а саме проголосувати теоретичну програму, яка передбачає види, напрямки фінансування в рамках міського бюджету. І без цієї програми неможливо далі навіть виділяти кошти. Неможливо. Я, наприклад, вам приведу такий приклад. Я працюю в гуманітарній комісії. Коли ми голосуємо програми, наприклад, по фізичному вихованню, по освіті, то ми максимально враховуємо в цих програмах максимально всі види напрямки фінансування. Ми розуміємо, що бюджету на це не вистачить, але ми туди включаємо все. А потім вже, виходячи з розміру, які у нас є можливості фінансові, ми виділяємо кошти на одні або інші варіанти. Так ось дана програма, навіть якщо вона і має 80 мільйонів, то в даному ці 80 мільйонів передбачають абсолютно максимальне закриття всіх видів потреб для безпеки і міста, відповідно, і для безпеки горожан. Містян, вибачаюсь, відповідно.
А які суми будуть конкретно виділені? Я так розумію, виходячи з політичної ситуації, що це вже будемо вирішувати не наша каденція, це буде вирішувати каденція наступної відповідно міської ради. Але ми, як депутати, повинні прийняти цю програму для того, щоб полегшити відповідно вже наступним депутатам прийняття рішень щодо фінансування окремих пунктів, окремих об'єктів, і нехай там вже вони змагаються щодо вартості камер, вартості технологічних якихось рішень тощо. Але політичне рішення прийняття програми ми повинні прийняти. Зрозуміли, пане Дмитро, вашу думку. Дякуємо за коментар, за те, що були з нами на прямому зв'язку. Одну хвилинку, будь ласка, прокоментуйте Віталію, тому що у нас ще дуже важлива думка поліції з цього приводу. Я соглашусь, как бы, з Дмитрием. Он единственно сказал истину, без програми не можна буде в дальнейшем фінансувати. Потому депутата испугала сума 86,3 миллиона гривень. И да, я изучил программу и посмотрел, а что входит в эти 86 миллионов. И оказалось, что из 86 миллионов всего на камеры запланировано 4,5 миллиона на 150 единиц. И в 2020 году всего 50 единиц и 1,5 миллиона. Ну, это, будем говорить, капля моря из этой суммы. А когда я начал изучать, а куда же уходят основные деньги, и увидел электронный квиток за 10 миллионов гривен, то знаете, это просто шокирует любого, потому что электронный квиток, который уже разработан, договор подписан с Приватбанка на самых лучших условиях, это не реклама. Это была выбрана конкурентная позиция. Я как на тот момент руководитель предприятия одразу, выбрал... На квиток гроши не передбачаются с міського бюджета. Можете продолжать. Написано 10 миллионов. 10 миллионов из інших джерел финансирования. Нет, бюджет. 10 миллионов бюджет. У вас просто старый, значит, вот, 10 миллионов бюджет. 10 миллионов. Це питання зрозуміло, питання є для подивіться того, щоб... Подивіться на сайті міськради, оновлений варіант, а не роздруковуйте щось. Дальше. Покупка інформаційних табло на остановках, які собираються приобретати. Це, знаєте, на нонсенс. 40 тисяч за единицу, там, я не знаю, з монтажом, ну, це більше напоминає... Ну, ви, мабуть, технічний спеціаліст. Да, я этот вопрос тоже очень хорошо изучал, потому что это как раз информационное табло для развития транспортной информационной структуры, пассажирского транспорта. Вибачте, я не можу розповідати щось дуже складне, такі я людині, вам скажу як ви, просто, на двох пальцях. На, ви покупаєте ящик, ми не будемо забувати, ящик що час ефіру за 2000 доларів, дуже швиденько. А на самом деле можна купити плазму, яка аудіо-відео, і яка повноцінна набагато... з вдома в себе, так і зробіть, будь ласка, пожалуйста. Ми будемо все-таки використовувати LED-панелі. Програму Радіо ДЕНЬ. І якщо ми говоримо про безпеку, звичайно, ми не можемо почути думку представників поліції, а саме у нас спікер головного управління Національної поліції Миколаївської області Олена Бережна зробила відеопрезентацію, яка обґрунтувала необхідність встановлення в Миколаїві сучасних камер відеоспостереження. Я пропоную послухати, що сказала з цього приводу Олена Бережна. Важливість власної безпеки та близьких усвідомлює кожна доросла людина. Проте часто для нас це швидше стала назва, самою собою зрозуміла константа. Ми не відчуваємо небезпеки постійно та не дякуємо Богу щоразу, коли ми або наші діти повертаються ввечері додому, не ставши жертвою злодіїв, грабіжників або хуліганів. Проте небезпека – це фактор, який трапляється раптово, наскільки б ти не усвідомлював його ризиків. І задача поліції – зробити все можливе, аби громадяни відчували безпеку в Миколаєві як постійну складову. Злочинність не просто добре організована, але вона часто і краще устаткована сучасним обладнанням. І нам необхідно бути щоразу на крок попереду, якщо ми хочемо не лише розкривати злочини і затримувати злочинців, а й попереджати правопорушення. В Миколаєві на теперішній час поліція може переглядати 117 муніципальних камер відеоспостереження, встановлених 4-5 років тому, які вже є технічно застарілими. Такі камери якраз встановлені в Центральному, Заводському та Інгульському районі. В Корабельному районі немає жодної камери. Зазначу, що в Миколаєві діють 6 камер системи «Гарпун», під'єднаної до інформаційної системи Національної поліції з розпізнавання номерних знаків. І за цим кількісним показником ми останні в Україні. Гірше, ніж у Миколаєві, тобто взагалі немає цих систем, лише в Донецьку, Луганську та в Криму. На сьогоднішній день співробітники карного розшуку, превентивної діяльності, головного управління Національної поліції та патрульні поліцейські провели консультації з фахівцями, дослідили досвід розвинутих країн та інших регіонів держави, де вже діють камери автоматичного розпізнавання облич та номерів авто.
проаналізували місця найчастішого скоєння злочинів у Миколаєві та розробили план-схему з розміщення 147 камер на вулицях нашого міста, де вони вже на сьогодні найбільш необхідні. Ці камери не будуть належати поліції. Вони мають і будуть належати всій громаді. І поліція, як і тепер, буде лише вправним користувачем, якому інформація з камер допоможе забезпечувати безпеку нашого міста. В Миколаєві вказана програма дозволить встановити устаткування камер разом із серверами, які можуть підтримувати до 200 камер одночасно. Тому на майбутнє можливо додаткове встановлення ще понад 50 камер на вже створену базу. Підбиваючи підсумок, зазначу, що саме зараз і саме від вас, представники містян в органі самоврядування, залежить, що ви залишите після себе в цій каденції Ради. І як репутаційник і поліцейська, я зазначу, що захист такої людської цінності, як безпека і життя людей – це найкращий вчинок. Це був коментар Олени Бережної, спікерки Головного управління Національної поліції Миколаївської області. До завершення програми одна хвилина, тому тезисно через кому. Програма у нас звучала «Безпечне місто Миколаїв, коли запрацює програма». За яких умов, на вашу думку, Віталію, програма запрацює? Програма заработає тільки тоді, коли депутатам будуть виставляти конкретно вопрос єдиний – покупки камер і установки їх, які будуть використовуватися поліція. А не нужно поліції, все Єлена Бережна абсолютно вірно сказала, и Николаев на последнем месте, я уверен, хотя это мне печально осознавать, но фактически полицию и безопасность горожан используют как прикрытие для того, чтобы просунуть вот эти вот 80 миллионов, из которых всего 4,5, а фактически в 2020 году 1,5 миллиона не решает вообще проблему национальной полиции и безопасности горожан. Не нужно тратить 80 миллионов для того, чтобы потом их, они куда-то и растаяли в никуда, а и камер у нас опять же ж не будет. Ми вас почули, дуже вам дякуємо. Дмитро, будь ласка, скажіть вашу думку. Ну, я перше, мені дуже неприємно бути, ну, брати участь у бесіді у такій маніпулятивній формі. Я просто наведу приклад. Камера – це монітор, а серверне приміщення, серверне обладнання, яке ми теж заклали в програму, це так званий системний блок. Ви можете накупити собі моніторів, клавіатурок, мишок, але воно працювати не буде без системного блоку, а, на жаль, системний блок трохи дорожчий. Це з приводу оцього аналізу програми, який провів наш гість. Я вважаю, що депутати зможуть все ж таки зрушити з місця це. Поліція їм дала поштовх. Така полум'яна промова, яку сказала пані Олена. Олена Бережна, так, я думаю, що їх якось спонукає до цього. І я думаю, що все ж таки у нас все вийде, і це тільки перший крок. Я ще раз нагадую, я повністю згоден з Дмитром Сергійовичем Січком, який сказав, що в програму треба закладати все, що тільки можна. Це не кошти, це не реальні кошти. Це все з 4-5 нулями на кінці. Тобто це орієнтовні максимальні витрати на ці статті розходів. І тільки. А коли буде прийматися бюджет, ось тоді тільки ці гроші будуть виділяти. Тому я маю сподівання, що теж у бюджеті будуть закладені гроші, можливо, не такі великі, але наша безпека і наш комфорт нашого проживання, бо я хочу жити в смарт-сіті, де я буду користуватися смартфоном і більш нічим для того, щоб і отримувати усі послуги державні, це теж закладено туди. Це електронний квиток, який згадувався, але за чужі гроші ми хочемо це зробити. Розуміло. Це все комфорт нашого життя. Смарт-сіті – це розумне місто, але і безпечне в першу чергу. Дякуємо вам і за вашу думку, і за участь у нашій програмі. Ведуча Галина Самойленко та оператор Денис Вакар. Ми прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».